Городоцький район, село Купин. Колись воно було заможним містечком. Зараз тут проживає майже 1000 людей. Є 2 дитячих садочки, школа, клуб, бібліотека. Не залишилося тільки доріг. Їх у селі будували ще коли тут був колгосп. Зараз вулиці розбиті. Щоб їх відремонтувати, у бюджеті коштів немає. Ми закупили відсіву. Він зараз у мене складований, там є на тоці. Десь якісь знайдемо ми чи машину, чи трактор якусь, щоб ми розвезли, зробили ямковий ремонт, хоч так, як ми можемо. А це вже Наркевичі, зовсім не бідне селище у Волочиському районі. Воно об'єднало навколо себе ще 6 навколишніх сіл. Але на території Наркевицької об'єднаної тергромади з дорогами взагалі катастрофа. Нормального покриття немає, великоваговий транспорт, який їздить до місцевого цукрового заводу, добиває те, що лишилося від асфальтованих вулиць. Доріг немає ні по одному населеному пункті, ні по одному. Це крик душі. Там, де починається бездоріжжя, можна спокійно ставити знак «Наркевицька громада». У нас немає дороги ні з одної сторони. На Хмельниччині сільських доріг і таких, що перебувають на балансі в органів місцевого самоврядування, майже 14 тисяч кілометрів. Торік у селах капітально відремонтували 276 тисяч квадратних метрів покриття, або простіше – 40 кілометрів. Це менше, ніж 0,5%. Керівники місцевих рад в один голос кажуть, їхні бюджети не потягнуть навіть поточних, не те що капітальних ремонтів. Щоб я зараз із бюджету хотіла їх чи заасфальтувати, що наш бюджет того не дозволить. Асфальт – це зараз дорожче золота, напевно. Дешевше, напевно, положити бруківку і застелити асфальт. Допомога з державного бюджету, залучення інвесторів та більше коштів на місця від акцизного збору. Голови місцевих рад називають джерела, де можна було б віднайти гроші на ремонт та утримання доріг. Але у Кабміні поки що такі можливості лише розглядають. На сьогоднішній день в Кабінеті міністрів чи в Мінінфраструктурі розглядається можливість перерозподілу коштів дорожнього фонду на обласний і регіональний рівні шляхом передачі частини доріг обласного і комунального значення об'єднаним громадам, районам, областям для обслуговування і передачі частини фінансового ресурсу. Ну, якщо чесно, для того, щоб відремонтувати хоча б основні шляхи в Україні, нам потрібно потратити один або два бюджети України. А поки держава думає, водії вже складають рейтинги, де на Хмельниччині найгірші дороги. Лідирують Летичівський, Віньковецький та Дунаєвецький райони. Там у критичному стані від 60 до 80% дорожнього покриття. Вікторія Паламар, Дарина Денисенко та Сергій Захаров для інформаційного випуску.